Хай у вас не складається враження, що неприємну статистику дає лише коронавірус. Дорожні пригоди, на жаль, і калічать, і вбивають. За останній тиждень 9 пацієнтів, що потрапили в дорожньо-транспортні пригоди, в місті та області були доставлені в лікарню імені Мечникова. Ще кілька – до інших стаціонарів міста і області. П'ятеро з них у реанімації у важкому стані. Найскладніші зараз – два водії мотоциклів, які постраждали у ДТП 30 серпня. В одного з чоловіків, якого доставили із Кам'янського, черепно-мозкова та скелетовані травми. Травма грудної клітини, травма черевної порожнини. Наразі його стан стабільний з позитивною динамікою. Інші постраждали – 29-річний Євген. Аварія сталася на трасі Дніпро-Запоріжжя. За попередньою інформацією, Євген та його дружина намагалися уникнути зіткнення із іншим транспортним засобом, ймовірно, автокраном, та вилетіли в кювет. Наразі жінка у 6-й міській лікарні, її стан задовільний, а її чоловіку пощастило менше. У нього встановлено був діагноз важка черепно-мозкова травма, забій головного мозку, вогнищеві забої лобних ділянок, перелом кісток черепа, кісток лицевого черепа. Станом на сьогодні він залишається важким, але його стан покращується, він у свідомості.